Панайото Володимир, чудовий Дніпро Микола Гоголь. Чудовий Дніпро в тиху погоду, коли вільно і плавно вчить крізь ліси і гори повні води свої. Ані ворухнеться, ані загуркотить. Дивишся і не знаєш, йде чи не йде його велична широчінь. І здається, неначе весь вилетів він із скла, неначе великий блакитний дзеркальний шлях, без міри в ширину, без кінця в довжину, плине і в'ється по зеленому світу. Любо тоді й жаркому сонцю глянути з височини та пустити промені холод скляних вод, і прибережним лісам яскраво відбитися у водах. Зеленокудрі, вони разом припали з польовими квітами до вод і, схилившись, посміхаються до нього, киваючи гілля. Всередину ж Дніпра вони не сміють глянути. Ніхто, крім сонця і блакитного неба, не дивиться на нього. Мало як і птах долетить до середини Дніпра, розкішний, нема рівної йому ріки в світі.